Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою, що самого найкращого. Так. Питали мене люди, чи зараз можна картоплю козам давати, бо вона вже має деякі рістки, чи можна її давати козам, чи вже не можна давати. Кажу, ви ще даєте? Ну, ще даю, але ми дивилися, там бачили в групі в Фейсбуці, ще де-то там вони бачили, що якщо вже картоплю весною, то козам не можна давати, чи ви даєте? Я даю своїм козам. Зараз вони в мене інтенсивно їдять картоплю. На день на своїх кіз я вару три відрі, ось таких три відрі картоплі. Ось. І благополучно вони мене поїдають. Їдять мене картоплю до тієї пори, поки в мене є картопля, хоч і пасуться. Піло я їм даю два рази в день з картоплею. Картопля варена в основному і дроблене зерно запарене. Ось такий. Їм таку даю їм картоплю їсти. Ось. Їдять прекрасно. Не сердяться, що я їм даю. Ну, а я покажу, як я вару картоплю своїм козам. Яку я беру картоплю. Картопля в мене йде різня, і велика, і мала. Якщо є час, наперебирала дрібненької, якщо нема, взяла просто велику, таку, як я їм. Ось, і вару. Перше варила в хаті, зараз буду варити на дворі вже, бо в хаті дуже жарко робиться, поки повару все, то вже зараз в хаті не буду варити, буду варити на дворі. Ось це в мене картопля набрана. Ось це в мене вже відро крішеної картоплі. І так отра велика, я розкришую, щоб хоче варилася. Відро води, і буде тут десь 2-2,5 відрі картоплі. Ну, а може і 3 положу, побачу. І буду варити козам, їсти на такі грубці. Ось така в мене картопля. Це ніж я розрізаю, дивіться, різня є. Ось, бачите, є маленькі вже рісточки, ті, я котрі більше пообломлювала. Ось так, бачите, вічка з рістками. Ось, та є навіть більший рісток, котрого обломила, котрою остався. І вару картоплю козам. Козам картоплю я не мию. Всі роки, відколи я кози тримаю, ніколи картоплі козам не мию. Пояснюю, чого. Козі, якщо замало буде тих мікроелементів, вона їсть землю все одно. І досить часто, от мої кози хоч їдять картоплю не миту, все одно досить часто стають скритовані і їдять землю. Ось такі діла, так що картоплю я козам не мию. І прошу вас не писати там мені, що то за така хазяйка, що козам дає немиту картоплю. Да, я даю козам немиту картоплю. Всі роки, відколи в мене кози, відколи в мене корови були, ніколи картоплю я не мию. Рістки забираю. Зелене відрізаю, викидаю. А мити не мию. Корови їли ось таку цілу картоплю. Перебирала там 2 відрі на раз, давала кожній корові, коли відро, в залежності, скільки було картоплі. І таким чином корови в мене так їли, і кози їдять. І ніколи їм не мию картоплі. Ось так. Ну, а ви, хто хочете, можете мити. Я не заставляю нікого давати так козам. Ось, як я даю. Я розказую, як я даю. Я за себе даю. І кози будуть дякувати, здорові, гарні. Ось, їдять прекрасно. Ось такі-то справи. Велику таку картоплю розрізаю на троє, на четверо. Вона просто хоче варитися, бо ця от така от дрібніша, от, десь дрібніша попалася, бачите. Ця хоче звариться, а ця велика довше вариться. То я їх розрізаю ось так, на різні кусочки, як попало. І все. І хай собі прекрасно вариться картопелька. Звариться, потовчем, помнем і козам смачного побажаємо. Кози приходять з поля 2 рази в день, я даю піло. Врано йдуть пастися, вони не їдять, не п'ють, йдуть голодні. Ну, на ніч я їм солома, сіно коло них є. Ну, вони вже зараз сухого їсти не хтять. Дуже рідко, там трошки десь якась поцмакає. І все, йдуть пастися, попаслися гарно, прийшли з поля. Відрі вже їх чекає, бо я їх так випустила на двір з хліва, на подвір'я, поставила їм пиття, піло. Ось.
І ми йдемо пастися. Відчиняю ворота, ми йдемо пастися. Приходять з поля, зразу в жолубах їх вже піло чекає. І вони вже стоять, чекають їх відра от з питтям. Кози прийшли зразу до жолубів, до своїх місць. Кожна зі свого відра хлебче. Зранку вони приходять з поля, вони не доїдають. Поки йти на поле, вони доїдають. Бо напастися, це піло їм не влізає просто. Вони не мають куди все з'їсти. І там, котра проголодалася, стала своє, трошки поцмакала, з'їла. Поки йдуть пастися, вони доїдають все. Вечір знову ж таки йдуть в поле, я їм не даю пиття. Приходять з поля, вже пиття їх в жолобі чекає. Вони, хто скільки хотів, стільки з'їв, полягали, одихають. Потім вечір приходжу їх доїти. Вони повставали всі, дружно доїли, я відра зібрала, і все, і вже до ранку вони сплять собі. Хто хоче, там ще сухе що-небудь там цмакає. Ось, ось такі-то справи. Ось так я даю козам пиття і даю картоплю. Доки в мене є картопля, доти кози в мене їдять піло. Потім вже картопля кінчається, я переводжу їх просто на сухе зерно. Там пшениця з кукурузою чи овес, щоб то не було, яке б там не було зерно, я собі тоді переводжу, яке маю зерно, на таке й переводжу їх. Ось такі справи. Так що, ось так я даю своїм козулькам-мазулькам їсти, таке я їм вару, таке я їм даю. Ось. І кози мої ситі і довольні, і дають гарні надої. Ось такі справи. Так що, всім миру, спокою, затишку, дай Бог скорішої нам перемоги. Ось, при можливості не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо з вами дружити. Всім миру, затишку і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Дай Бог всього самого найкращого всім.